Був тиск, були заборони, були телефонні розмови, були виклики на килимок, і були навіть такі, що відмовлялися від своїх підписів ще по ходу. Десь там перейде громада в Чернігові, Хмельницькому, в Черкасах, на Буковині, приєднається до ПЦУ. У нас гвалт, крик, забрали, відібрали, ображають, гоніння, влада потурає, підтримує. Один храм перейде. Там забрали, віджали цілу єпархію. Це сотні храмів, монастирів, це пам'ятки культури. Мовчимо. Є такі, які не вважають Україну Україною, розумієте, і окремою державою. Вони для них, вони імперських поглядів, і для них це один народ. Вони то виправдовують, вони чекають тих визволителів в лапках тут. Розкол – це є ми, Українська Православна Церква, Московського Патріархату – це є розкол. Від своєї батьківщини, від свого суспільства, від своїх людей розкол. В ефірі чергова програма циклу «Духовна абетка», і сьогодні в нас в гостях в студії 12-го каналу отець Анатолій Яцьків з Ковальщини. Напевно, багато хто останнім часом чув його прізвище. Два тижні тому він вийшов з Української Православної Церкви Московського Патріархату і приєднався до Православної Церкви України. Власне, це і зробило його відомим поза межами свого села, свого району, в тому числі це. І от якраз сьогодні ми запросили отця Анатолія в студію, аби поговорити про ці події трошки детальніше. Христос воскрес, отче. Воістину воскрес. Але почну, напевно, з очевидного і найбільш важливого питання, яке чому? По-перше, чому вийшли? Це, напевно, відповідь очевидна, але все ж її варто проговорити. А по-друге, чому тільки зараз? Таке багатогранна відповідь, і, звичайно, не можна вмістити її в одне речення, тому що сукупність факторів цьому сприяло. І так, чому тільки зараз, досить слушне запитання, дехто навіть мені, мабуть, докір може це поставити, абсолютно не безпідставно. Але пояснення цьому є, можливо, не виправдання, але пояснення. Зрозуміло, що поштовх пішов від повномасштабного вторгнення у 22-му році, від того, яку роль в цій війні займає Російська Православна Церква на чолі з паном Гундяєвим. І яку роль і як себе поводить в цей період Українська Православна Церква Московського Патріархату як невід'ємна частина Російської Православної Церкви. Ми ж бачимо, що і чуємо, і бачимо по риториці самого Гундяєва, по тому, скільки всього там міліція з телеканалів, по рішенню їх священного синоду про об'явлення нам священної війни і так далі. Розуміємо, що Російська Православна Церква не просто є стороннім спостерігачем, вона є одним з головних ідеологів цієї війни, на превеликий жаль. І все те, що робить пан Гундяєв особисто, все те, що роблять його спікери, все те, що всі ті постанови, які приймаються, та кількість їхніх священників, які їдуть на передову і благословляють, окормляють, там нібито духовно, вони ж думають, що духовно окормляють, ну але ж яке це може бути, вибачте, духовне окормлення, коли ви загарбуєте в чужу землю і вбиваєте на чужій землі. Ну, зрозуміло, що це все тінню лягає на нас, як на від'ємну частину Російської Православної Церкви. І, ну дивіться, таке порівняння приведу вам, коли горить ваша домівка, ви ж до приїзду пожежних, мабуть, якимось чином намагається кожна людина сама втамувати полум'я якимись заходами, засобами, водою, можливо, піском і так далі. Не можна стояти просто і дивитися на те, що робиться. Щось подібне було і в нас, в Українській Православній Церкві. Спочатку повномасштабного вторгнення ми, таке патріотичне крило священиків,
Української Православної Церкви Московського Патріархату. Я думаю, що, можливо, десь і в ваших новинах, вашого каналу це проговорювалось. Сформували таке об'єднання з таким неофіційною назвою підписанти. Це кілька сотень священиків, мирян по всій Україні. Спочатку ми звернулися до Пантархії, до суду Вселенських патріархів східних з проханням, з вимогою засудити патріарха Кирила, засудити єресь Руського миру і всю ту ідеологію, яку вони проштовхують, і їхню роль в війні. Але, на жаль, відповіді не отримали. Пізніше, вже після проведення собору Феофанії Української Православної Церкви Московського Патріархату, де нібито було задекларовано шлях на відокремлення від Москви і на автокефалію, ми звернулися до свого священного синоду, ставили 10 запитань, щоб вони нам дали об'єктивну, чітку відповідь, який є наш статус, чи справді ми відділилися, тому що складалося... Ми, маєте на увазі, ми оці підписанти, так, кажете, ні, так? Так, ми підписанти. Чи ми відділилися, чи наша церква дійсно відділилася. Знову ж таки, було зібрано там кілька сотень підписів, з нас почали сміятися, нам почали закидати звинувачення, що ми якісь реформатори, обновленці. Тобто замість того, щоб нам відповідати, дійсно знімати ту напругу в суспільстві, знімати ті нерозуміння серед священства, почали атакувати нас. А хто саме сміявся? Скажімо так, і близьке оточення керівників церкви. І особисто до цього питань не було, але, зокрема, Антоній Паканич називав нас і обновленцями, і реформаторами, і прибічники, скажімо так, непатріотичного крила, і ті всі, які вважають, що єдність з російською церквою треба зберегти, от вони, таке ставлення до нас було з їхньої сторони. Тобто я правильно розумію, що на всю Українську Православну Церкву Московського Патріархату є всього кілька сотень священників, які от складають цей патріотичний крило? Ні, я думаю, що це невірна буде думка. Справа в тому, що в силу тих чи інших причин далеко не кожний мав можливість, як потім навіть подальші події показали, не кожний мав можливість і мав сміливість таку проявити себе і ставити десь якийсь там підпис, заявляти про свою позицію. Тому що, як подальші події показали, почався тиск на кожного окремо взятого. Я не можу сказати це про себе, на честь митрополита Володимира, Володимира Волинського і Ковальського, під керуванням якого я служив в УПЦМП. Мені ніхто не дзвонив, мені ніхто не погрожував ні за мій підпис, ні за мою позицію, ні він особисто, ні з єпархіального управління. Але доля багатьох інших підписантів була куди більш плачевною, на жаль. В чому полягало? Протарі Андрія Пінчука заборонили служіння на певний час. І взагалі був... Той, хто веселий піп так, в телеграмі, так? Саме так. Пізніше його відновили, можливо, там шляхом якихось домовленостей, якихось, можливо, компромісів, але прихід в його відібрали, він там вже не служить. Ну і згодом багато інших священників з інших єпархій, не з нашої, бо з нашої єпархії чимало підписувалось, не тільки я один. Був тиск. Були заборони, були телефонні розмови, були виклики на килимок, і були навіть такі, що відмовлялися від своїх підписів ще по ходу. А можна, от якщо це питання підняли, тиски, телефонні розмови, а які могли аргументи називатися? Я розумію, це без прізвищ, напевно, будемо говорити, так? Ну що, погрожували, гроші пропонували, що? Ні, гроші ніхто не пропонував, це точно. Хочеш служити спокійно? На місці, на своєму приході, жити в своєму будинку, де ти там живеш, служи і все, і тихенько, не розкривай вуста свої. А ні, то зробимо так, що будеш в забороні, а ні, то можливо десь, я собі так умовно уявляю, бо я просто розумію стратегію машини тої, як вона насправді працює, а ні, то десь на хутор якийсь тебе відправлять, там де 15 чоловік живе і там будеш служити. В такому розумінні. За штат або заборона. Приводів знайти не так важко, насправді, щоб... А можна тоді підсумую моє попереднє питання? Як я зрозумів з вашої відповіді, саме тому ви не відразу цей крок зробили. Ви намагалися з середини поміняти ситуацію, так? Дати якісь знизів з наших таких от мирянських, знизів простих священників, дати поштовх туди наверх. Щоб вони відчули, що є запит
суспільства є запит в священницької спільноти на те, що дійсно треба розірвати зв'язок з Москвою. Ось. Але, на превеликий жаль, ми отримали зворотній ефект і все. І потрохи-потрохи це об'єднання, воно стишило свій хід. Врешті оці побачили, що машину перебороти нереально. Ну, так би мовити, якщо я от на початку паралель провів з пожежниками, то пожежних машин ми не діждалися. Ось. І в духовному розумінні наше духовне обійстя, воно згоріло. Ми багато оців вже перейшло на той момент. Перейшло і, куди? Так, в Православну церкву України, доєдналася до Православної церкви України. Ми побачили, ну, розумієте, ви ж дивіться їхню риторику. Якщо, наприклад, намісник лаври Києво-Печерської виганяє з лаври монаха за те, що той відмовився. Виганяє, не просто там якось карає якимось більш дрібнішим чином, а виганяє з лаври монаха за те, що той відмовився згадати ім'я патріарха Кирила. Ну, що можна чекати від таких людей? Мене от зацікавило все-таки, повернуся до озвученої вами теми про тиск. Мені здається, тут багато чого можна, розібравшись, зрозуміти взагалі, тому що ну, багато людей в колі моїх знайомих і взагалі, мені здається, досі, щиро кажучи, не розуміють, чому багато священників з УПЦМП не переходять. Одна справа, ну, спрощено, хто там мало про це думає, в того відповідь проста. Вони всі, значить, запроданці, люблять Москву, Путіна і Кирила і так далі. Але якщо подумати глибше, ну не всі ж такі, правда? Це ну, далеко не так. Але чомусь не переходять. От, власне, от ви сказали, що погрожують, керівництво церкви погрожує тим, що просто кажучи, забере місце роботи, правильно? Звільнить. Ну, так? Були такі періоди. Я не знаю, наскільки... Ні, не так, навіть не так. Ви вибачте, перебив. Так це ж по-любому звільнення, якщо перехід. Чому священники не готові? Ну, от ви перейшли, ви тепер маєте роботу, місце роботи маєте. І я впевнений, що будь-які священники в УПЦ Московського патріархату, якщо захоче вийти з цієї церкви промосковської, якщо він розуміє її промосковськість, звичайно, він без роботи, без приходу не залишиться. Ймовірно, що так. Чому тоді не переходять? Важко мені сказати, що в людей в голові і на душі. Повірте, ну, сам той факт, що і розмови йдуть про те, що ну, однозначно потрібно щось робити. Якийсь вихід шукати, і, бо ми ж бачимо, що від'єднання ніякого не було. Те, що там собор проголосив, це було все для того, щоб зняти напругу в суспільстві. А ми бачимо по тому, що вони говорять, по тих всіх, по кількості храмів, які продовжують поминати патріарха Кирила в Києві. На Заході тут я в нас не чув, слава Богу, хоча, можливо, десь і тут є. А там центр, південь, туди ближче до сходу, це нормою стало, розумієте? І вже навіть на це припинили звернути увагу. Чому не реагує ніхто? Чому не реагують так само на ті численні кримінальні справи? На ті випадки колабораціонізму і співпраці? Наш синод мовчить, і ну ж не тільки я один такий розумний, який бачить, що... Кудись не туди ми пливемо, і треба йти, виходити звідси, тому що не хочеться бути причасником цього всього. Чому кожен не приймає таке рішення, важко сказати. Можливо, якийсь психологічний бар'єр стоїть, можливо, розумієте, тому що ну, це вихід із зони комфорту в значній мірі. Коли ти вже велику частину свого життя, свого служіння, 10, 20, 30 років, ти сформував навколо себе якісь комунікації, ти знаєш багато людей, знаєш, з ким про що можна говорити, прихожан, священиків і так далі. Тут тобі це треба все залишити і піти в інше, в іншу, так би мовити, сферу спілкування. Це дуже важко, і не для кожного це є посильно. Принаймні, не всім священникам по 20 років, щоб такі рішення приймати. Чим людина старша, тим, напевно. Так, тим важче цей бар'єр подолати. Зрозуміло, що для когось це питання матеріальне. Якщо, наприклад, людина живе на приході, служить і живе в церковній будівлі,
не маючи можливості щось придбати, побудувати своє чи зняти принаймні, от, то залишаючи це, він знову ж таки йде, ну, перед собою бачить дуже туманні такі перспективи. Незрозуміло, що і як він буде мати далі. Якщо ще при цьому в людині двійку, трійку, а то й більше буває дітей, ну, це великий знак запитання. Знову. Є ідеологічно налаштовані, які не перейдуть ні при яких обставинах. Вони швидше будуть шукати виходу в Росію, можливо, десь в Білорусь, доступними собі способами, але ви зараз говорите не про приєднають. Священників, які і на Волині є? На Волині таких я не знаю, але те, що такі, хоча от зовсім нещодавно був випадок в Дубечному, я думаю, що теж чули. Хто б міг подумати, правда, тут на заході України, в центрі, так би мовити, повстанської армії, цих всіх міфів там про бендерівців і так далі. Людина живе з таким свідоглядом. На превеликий жаль, ну, треба визнати реальність. Тобто, можливо, і тут є. Я таких не знаю, але цілком припускаю, що такі можуть бути. Ну, а там ближче до центру, знову ж таки, до такі є, звичайно. Однозначно. Але все-таки, ви кажете, ідеологічно. Це ідеологія, ну, прив'язки до власної церкви, будь вона там будь-яке хоче підпорядкування, це все-таки прив'язки до Москви. І те, і інше. А можливо, і те, і інше разом узяти. Є просто такі, які не розділяються. Так, є такі, які не вважають Україну Україною, розумієте, і окремою державою. Вони для них, вони імперських поглядів, і для них це один народ. Вони то виправдовують, вони чекають тих визволителів в лапках тут, то зрозуміло, коли вони побачать, що вже геть-геть зовсім близько, кінець, вони будуть тікати. Але вони не приєднаються, не об'єднаються з Православною Церквою України. Це 100%, на моє переконання. Ви чітко декларуєте, от коли ви кажете про УПЦ Московського патріархату, ви кожного разу кажете, додаєте чітко Московського патріархату. Ну, тобто, тут сумнівів нема ніяких. Вам точно можна вірити, оскільки ви там були. Ну, так, я так бачу. Плюс ви кілька разів от сказали фразу, що це невід'ємна частина РПЦ. Скажіть, будь ласка, а от ви особисто, ви з якого часу вже в церкві? З 2009 року. Ви особисто коли це зрозуміли? Що от ваша церква, в якій ви служите, вона невід'ємна частина РПЦ? Ні, так, ми є, і на всіх, по всіх канонах ми є невід'ємною частиною РПЦ. Тобто ви це знали від початку? Так, звичайно, звичайно. Просто тоді, ну, не було повномасштабного вторгнення, ми не було такої поведінки, РПЦ не було такої особистої поведінки патріарха Кирила. Якби, розумієте, якби він намагався хоча б зупинити ту війну, не благословляв того всього, що відбувається, якийсь голос возвишав за свою паству, він же каже, що тут твоя паства. Ну, він так говорить, що це його паства, це твої діти. Так твої ж воїни, яких ти благословляєш, ракети освячуєш, ідуть сюди вбивати твою паству. Ну, який ти батько? Але війна не з 22-го року йде. Так, війна йде з 14-го року. Я це розумію теж. Було таке дуже важкий період сумнівів, коли думки такі надходили. Але може якось воно може щось зміниться. Може, тож якось сам себе розумієте. Ну, довгий час ми самі себе обманювали. Це треба визнати щиро. Я в тому числі і інші. Може щось зміниться, а може все не так. Ну як же ж, ну ж ми тут ходимо по цій землі, ми ж їмо цей хліб. Ну як ми можемо схвалювати і мовчати, коли таке відбувається? Мені колись один мій товариш, такий вже покійний, на превеликий жаль, хороший дуже лікар, анестезіолог Олександр Бакай, він трагічно загинув у 21-му році, він мені ще в той період казав, каже, отче, чому ви з вашим світоглядом, з вашим таким сприйняттям, чому ви досі не в Православній Церкві України? А я кажу, Саш, а хіба в цій церкві свої люди не треба? Я думаю, коли йде війна, ну ми так, ну, напівжартома, але в цьому багато було і правди, тому що я, будучи тут і маючи доступ до цієї платформи, міг виходити до людей і нести своє бачення того, що відбувається. Я цим користався. Я, ну, це не для виправдання свого, я говорю, бо зрозуміло, що цей докір, про який я сказав, його можна закинути мені, що чого війна почалась аж тоді, а ти приєднався тільки зараз. Але це поступовий шлях, ми надіялися, вірили, що щось можна змінити, щось можна зробити. А власне про людей.
От одна справа – позиція священників, які мають, ми поговорили про це, які мають свої якісь резони робити так, а не інакше. А люди? От чому люди погоджуються відвідувати цю церкву? Невже люди просто не розуміють? От ваша паства. Ну, дивіться. Не будемо про всіх говорити. От на прикладі вашої паства, скажіть, чому вони не погодились? Знову ж таки, є люди ідеологічно переконані, які вірять в те, що навіть такі фрази лунали, нам все одно, під ким ми будемо жити, розумієте? Ну, це страшно. Це вже йшлося не про церкву, а взагалом. Так, взагалі. Mm-hmm. Ну, це страшно, це я, мені здається, питання СБУ вже навіть. І про це можна щиро говорити відверто. Таке навіть лунало. Але є знову ж такі люди, для яких от питання того, що от ми сюди ходили, наші дідусі і бабусі сюди ходили, нас тут навчили, нас тут хрестили, ну як же я покину матір церкву, піду туди. А там вони, може, не зовсім канонічні, хоча зараз вже таке питання не лунає. Якщо до собору 18-го року, можливо, щось закидали там, що це розкольники, що вони ніким не визнані і так далі, то зараз навіть в священницьких колах вже це не проговорюється. Всі чітко розуміють, і вслух навіть багато хто визнає, що це цілком канонічна церква, не рівні з усіма церквами. Ось. І серед пастви, на превеликий жаль, так. Пропаганда до цього ще ж робить свою роботу, розумієте, як в державі вона робила. Ми ж бачимо зрадників, вони є і в Верховній Раді. Вони знаходяться і в різних сферах. Ну, але мені здається, ну, хіба можна стверджувати, чи там скидати все на пропаганду? Ні, останніх, наприклад, останніх 2 роки, та? Ну, очевидно ж все стало. Ну, очевидно. Зрозуміло. Важко, знову ж таки, важко сказати, що в головах цих людей, і я завжди кажу, ну, аргумент такий головний привожу для себе і для всіх, що коли ви приходите на кладовище в своє село, бачите там могилу з прапором, а то й кілька. Якщо це ще для вас не аргумент і це вас не переконує, ну я не знаю, що вас може переконувати. Далі. Мантра ота постійно співається, що ми ж не вбиваємо, ми все одно молимося за наших воїнів, за наших захисників, ми ж допомагаємо, там, гуманітарну допомогу якусь збираємо, якісь харчі, там, чи на бронежилети, чи на дрони. Тобто, ну, люди вважають, що це все відбілює і звільняє від відповідальності того, що робить керівництво церкви і яку роль грає церква в цій війні, розумієте? Взагалі, от така пропозиція абстрагуватися, мені навіть закидали мої співбрати бувші, от коли вже мова зайшла про мій перехід, що я буду долучатися до Православної Церкви України, мені один говорить, слухай, каже, ну ти ж служив, ти ж мав церкву, мав прихід, мав людей. Ну навіщо воно тобі? Ну от начитався ти там всього в тому Фейсбуці, в тому Телеграмі, воно тобі треба. Ну маєш ти своїх людей, служи там і все, розумієте? Тобто, ну люди абстраговуються від цього, думають, що це десь їх там не стосується і все. Просто ти прийшов, послужив, пішов і на тому все закінчився. А які процеси в церкві відбуваються в глобальному розумінні? Чим церква твоя живе? Це... Ну, якби тебе немає стосуватися. Якщо мені це говорить священнику, то тим більше багато мирян примірює це на себе. Це як, ну, от як в Росії, знаєте, часом показують, там блогери різні ходять і з мікрофоном інтерв'ю беруть, там то в москвичів, то в жителів ще якось міста. Як ви ставитесь там до СВО? Ну, у них ж немає війни, є тільки СВО. І там деякі з них відповідають, ми політикою не інтересуємося. От це той самий статус. Пропонують нам прийняти, не цікавитися тим, це мене не стосується, я живу от в такому своєму коконі і все. І те, що мене цікавить, це тільки от моя ділянка, мого служіння, сфера моєї відповідальності і так далі. А ви згадали про відповідальність. На вашу думку, хто більше відповідальний? Священники чи миряни? Священники однозначно. Однозначно священники, тому що вони як не є, але вони носії влади. І вони є ораторами, вони ж виходять з амвону і несуть людям. І люди з цим йдуть додому, переповідають своїм рідним, знайомим, колегам на роботі. А мій батюшка так сказав, а мій отець так сказав. Розумієте? Однозначно, що священники відповідальні. Однозначно. Отець Анатолій, крім того, що є священником, виявляється, є ще й поетом. От він нам сьогодні подарував 2 збірки своїх віршів. Одна з них вийшла, якщо я не помиляюся, в 23-му році. От.
Але тут вірші за раніший час, і от мене дуже зацікавив вірш, написаний у березні 14-го, тут дати кожного вірша стоять, 14 березня 2022 року, тобто менш ніж через місяць після початку повномасштабного вторгнення. Отже, якщо дозволите, можу вас попросити цей вірш прочитати? Давайте, будь ласка. Вірш цей адресовано очільнику Російської Православної Церкви, патріарху Кирилу Гундяєву, хоча називати його патріархом, коли проговорюєш слово патріарх, то мається на увазі щось інше все-таки. Але ти розумієш, що людина максимально дискредитувала цей великий сан і велику таку духовну церковну посаду, але тим не менше вірш називається, так як ви сказали, більше не патріарх. Ти в ризах золотих виходиш до народу, і з вуст твоїх про мир, про віру і любов. Чому ж режиму путінському служиш на догоду, який невинно в Україні проливає кров? Мовчав, благословляв, давав ти згоду ракетним обстрілам, польотам літаків. Ти дійсно батьком нашим бути мав нагоду, та скористатись нею чомусь не захотів. І як ти пастві свої глянеш тут у вічі, що ж кажеш ти про смерть малих дітей? Ти зрадив нашу церкву? Ні, не раз, не двічі, коли набіг став тих загарбницьких ідей. Як можеш ти писання цитувати, де заповідь не вбий, така свята? Тут тисячі людей не мають більше хати, і батьківська любов твоя якась уже не та. Бо ти не батько, відчим ти, страшний, зловісний, який дітей своїх віддав на смерть, і голос твій такий нестерпний, лиховісний, що закликає армію російську у пекельну круговерть. Не патріарх, не пастир ти, і я тебе не знаю, хіба що покаяння сліз не принесеш, а поки сам в історії своїй ідеш до краю. Дивуюсь я, як по світі білому ти ходиш, як живеш. Ще раз нагадую, це березень 22-го року, до виходу отця Анатолія з УПЦМП лишалося 2 роки. Два роки, два місяці. Ще з того часу ви намагалися боротися, як ви казали. Так, мою позицію знали, і священник, і керівництво моє духовне знало. Ну, але якихось утисків не було. Не було. Не було. З приводу поезії, з приводу віршів не було нічого. Дякую. Тоді я би ще хотів вам кілька питань поставити, власне, про сам процес вашого вже виходу. Можете, ну, я не знаю, знаєте, багато хто любить питати про певний момент, згадку. От ви пам'ятаєте момент, коли ви прийняли остаточне рішення виходити? Як це було? Чому це було? За яких обставин? Ви вирішили все от точно? Мабуть, там кілька таких епізодів було. Я вже можу заплутатись в часі, що було за чим. Перше, це собор зібраний, чи це засідання було синоду в РПЦ, коли знову ж таки там Гундяєв такою дуже гучною промовою із термінами про священну війну стосовно нас була риторика. І, мабуть, таку крапку вже поставила ці всі історії з віджимом наших УПЦМП належних єпархій на території окупованій, коли їх не просто забрали під керівництво РПЦ, їх ще, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Росія просто внесла в свій державний реєстр як власність держави. Це, розумієте, чому так, знову ж таки, ще один момент. Десь там перейде громада в Чернігові, Хмельницькому, в Черкасах, на Буковині, приєднається до ПЦУ. У нас гвалт, крик. Забрали, відібрали, ображають, гоніння, влада потурає, підтримує. Один храм перейде. Там забрали, віджали цілу єпархію. Це сотні храмів, монастирів, це пам'ятки культури. Мовчимо, ніби це так і треба. Чому, запитується сам себе? Ну чому? Чому немає ніякої реакції? Де ваш гнівний лист на адресу Гундяєва? Щоб ви, ми ж від'єдналися, чого ви забираєте наше? Де ваш запит в ООН?
Де ваші листи звернення в Всесвітню Раду Церков? Ну чому цього немає? За один храм в Черкасах чи на Буковині ви кричите, за єпархії там ви мовчите. Може тому, що нічого насправді не помінялося, власник? Просто їх переклали з правого кишеню в ліву. І все, ось, і розумієте? І я вже тоді, ну це чітко, ну давайте, ми ж не дурні люди. Тим більше зараз є доступ до інтернету. Є чимало фахівців, які чітко, аргументовано висловлюють свою точку зору по кожному пункту. Чому так, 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 так. Ми бачимо, що ніякого від'єднання не то, що не було, воно і не планується. Розумієте, воно і не планується. Хто перший дізнався про ваше рішення? Кому ви першому сказали? Дайте згадаю. Мабуть, це була дружина і донька. Вони на той час були тут в Україні, бо вони зараз в Польщі працюють. Ось, і... Мабуть, це були вони. Що вони вам сказали? Ну, родина мене не то, що підтримала, вона мене надихала на це постійно. Бо про це, ну, внутрішньосімейні такі розмови велися досить тривалий час. І якщо я сказав про РПЦ, що вона є ідеологом війни, то тут, ну, можливо, не досить така вдала паралель, але тим не менше, в мене моя сім'я була ідеологом мого переходу. Саме найбільше це донька. Саме найбільше, тому що вона це ж цим живе, їй це дуже болить. І розумієте, знову ж таки, паралель така. Якщо я висловився, що те, що робить Кирил, те, що робить Російська Православна Церква, лягає тінню на Українську Православну Церкву, Московського Патріархату і на мене в тому числі, як представника цієї церкви, то те, що роблю я, те, що кажу я, те, де я знаходжуся, воно лягає тінню на мою родину, на моїх дітей, зокрема. Їм було важко, їх ніхто не цькував, не ображав, там ніяких претензій, але їм було соромно в колі своїх друзів, десь там в школі, десь там ще в якихось ситуаціях зізнатися, де є їхній батько, розумієте? Тому що, ну, ставлення суспільства ми знаємо яке, і це цілком слушне і абсолютно виправдане ставлення. І які ваші були подальші кроки? Подальші кроки почав шукати всередині своєї парафії однодумців, ті, хто піде зі мною, хто підтримує мене. Ми почали зізвонюватися, зустрічатися, проводити якісь планування, якісь обговорювати організаційні моменти, якісь такі плани випрацьовувати. От. Потім підключилися вже священики з Православної Церкви України, коли я озвучив свої наміри, то звичайно, що їх підтримка теж була дуже важлива, бо я мав заручитися, відчути, що я не сам, що я там потрібен. Я, ну, цілком усвідомлював, що таке може бути, що мій прихід не перейде. Зі мною там ще, бачите, питання дуже таке складне, чисто юридичне і з церквою, і з землею. Тому що земля там в якійсь такій формі власності знаходиться, що це, ну, безкінечні судові процеси. І спонсор, основний, людина, яка давала гроші на будівництво цієї церкви, вона була теж категоричним противником, хоча є зараз в Україні. Переходу. Так, категоричним противником переходу. А можна назвати, хто це? Я навіть не знаю її прізвища. Ця людина перебуває зараз в Італії. Вона там, якщо я не помиляюсь, в монастирі якомусь, це така, так, церковно віруюча людина. От. Але коли до неї було доведено, що ми збираємося приєднатися до Православної Церкви України, я не знаю, чи справді вона говорила, чи може просто їхні прихильники вже це придумали як аргумент, але вона сказала, що я приїду і не дам. Я буду жити, я оселюся, буду жити в тому храмі, ну, бо це мій, за мої гроші збудований, я не дам. То храм у вас відносно новий, так? 19-го року освячення було, так, це новий абсолютно храм. В храмі, от, щоб ви зрозуміли, знову ж таки, до всіх тих аргументів, от на престолі лежить антимін, знаєте, я думаю, що такий антимін, підписаний особисто патріархом московським Сіріусі Кирила. От уявіть собі, ну, буквально хвилину, служба, літургія, у мене в руках от 100 записок з воїнами, там, можливо, імен 200, і ще стільки стамо за загиблих. І я ці записки перечитую, дивлячись на антимінс, підписаний, благословений і освячений тією людиною, яка благословила вбити цих воїнів. Ну от як? Як це поєднується? Як це корелюється взагалі в свідомості? В свідомості нормальної, здорової людини. Ну от, власне, якийсь момент ви зібрали збори, так? От якраз
як було написано в офіційному повідомленні, я так розумію, це було послання на ваші слова, значить, голоси на зборах розділилися майже навпіл. Хоча, як зауважує душпастер, є безліч запитань до організації та проведення цих зборів. Приміром, прихильники Московського патріархату підвезли багато людей з інших навколишніх сіл. А також напередодні складали списки, хто за та проти приєднання до ПЦУ. І таким чином тиснули на вірян. Можете про це детальніше розповісти? Там трохи навіть неправильно подана інформація. Списки складалися не таким чином. Напередодні зборів, ввечері людина із зошитом і з ручкою пройшлась по селу. Людина з прихильників МП. МП, так, ага. З прихильників МП. Пройшлась по селу, як вже потім нам свідчили ті люди, які підписи ті поставили. І їм навіть, я не знаю за всіх, але свідчення такі серед них є, що їм навіть не було донесено чітко, не було сформульовано, за що вони підписуються. Тобто прийшла людина, зошит, ручка, і каже, нас хочуть забрати церкву. Підпишися, щоб церква залишилася. Звичайно, що людина те підписала. Людина те підписала. Цей зошит підписала людина, мама загиблого воїна, якому в цій збірці вірш присвячений пам'яті. Вона, коли на другий день вже дійшла того, за що справді цей підпис був, їй було дуже незручно і було дуже боляче. Що, ну, але так вийшло, такі свідчення є. А потім ці списки мали якісь значення на зборах? Так, там вони постійно тим зошитом от оперували і казали, що в нас оце є. Ну, це люди, які не могли або не захотіли прийти на збори, але в нас ще, крім того, що тут прихильники, які сидять, в нас ще є там 46, по-моєму, цифра називалась, підписів по селу, які за нашу церкву. Угу. Ось така історія. А як цифри розділилися на зборах? Ну, дивіться, я прослужив тих людей 3 роки, і я намагався вирішити все по-людськи і по-чесному. Я для масовки, для своєї підтримки, хоча збори були відкриті, і я мав цілком законні підстави собі когось покликати, своїх однодумців, тих, яких я знаю. Але я цього не зробив, тому що з поваги просто до людей, з якими я прожив, прослужив в духовному розумінні, прожив, бо я все-таки живу в Ковалі, а туди їздив на служби. Чому, навіщо це робити? Звичайно, що я вважав за недоречне і недоцільне. Я хотів всередині, в колі свого села, своєї громади вирішити питання чесно. Чому вони свого боку поступили по-іншому? Ну, хай це буде на їхній совісті. Але вони привезли людей з сусідніх сіл, і в значній мірі ці люди там і зробили погоду. Вони там саме найбільш шуміли, вони там саме найбільш кричали. І скільки це таки була цифра? Ми, розумієте, коли побачили реальну картину, то вирішили, що немає сенсу навіть ставити на голосування. Ну, можливо, десь 55 на 45 на нашу користь була. Ну, але... Якби не було приїжджих. Так? Якби не було приїжджих, картина була б значно краще. Угу. З приїжджими була приблизно така картина. Ну, добре. Просто тоді важливе розуміння, ваші ж прихильники лишилися в селі. Так, лишилися. Тобто, можна, ну, от як, наприклад, зробити так, як роблять ті ж прихильники МП, коли в них, як вони кажуть, забирають храм. Та? Тобто відійти в бік, зробити свій тимчасовий храм, там молитися. Чому вас так не вийшло? Вони, наші противники, там нам так і пропонували. Йдіть моліться в школу. Там є приміщення школи старої, там дітей зараз немає, не навчаються, діти їздять в сусіднє село. Школа як така не функціонує, але приміщення є. То вони нам так і пропонували, але люди не захотіли. Люди, самі люди, мої прихильники, прихильники доєднання до Православної Церкви України не захотіли. Сказали, що школа для того, щоб вчитися. Угу. І немає. Ну і як тепер, куди вони в храм ходять, які сусідні села? Важко сказати, поки що, ну так, інколи зізвонюються, я з ними, інколи вони зі мною, то поки що не ходять нікуди. Угу. Вони ще під тим таким... Yes. Враженнями того всього, що відбулося, звичайно, там ще в селі свої процеси йдуть, які продовження мають, і всі сварки, і всі дорікання один одному. І ну, як в селі, так. Ну, так, звичайно. То я не можу вже, де хтось і ходить, і сюди, там, де залишилися в ту громаду Московського патріархату, їх за це не осуджують, це вибір людей. Після того, як ви перейшли в Православну Церкву України, ваша попередня церква
заборонила вам у священному служінні без права причастя святих Христових тайн. А я чув ваш коментар, ви сказали, що ви до цього спокійно ставитеся і, ну, типу, з цього проблеми не робите. А з точки зору от церковної, що ця заборона значить? Тобто, типу, якби ви повернулися, то ви не мали права би служити, чи як? Ну, тобто, яка це логіка тут звичайно, взагалі? Звичайно, що ні. Якби я повернувся, чисто гіпотетично, давайте таке неможливе уявимо, так, то, ну, мені треба, напевно, звертатися до правлячого архієрея з покаянням і вже на його розсуд. Чи він дозволив би мені, чи може десь там, сказав би десь, послужи, може, півроку десь якомусь монастирі, простим, простим келеніком якимось, чи в якій ролі там, можливо, але, чисто гіпотетично. Але наразі, от якщо ну, ви не переходите, то ця заборона взагалі ніякого значення немає? Абсолютно ніякої. То яка в ній логіка? Ну, розумієте, вони ж для себе. Це так само, знаєте, як Росія там санкції накладає, заборонили в'їзд там тому сенатору, там Байдену, тому типу, сенатору. Да? Так. Зрозуміло. Та сама логіка. Ну, вони, розумієте, ну їм треба якось відповісти з свого боку, тому що ця подія все-таки не пересічена. І зрозуміло, що з їхньої сторони мають бути якісь процесуальні дії, вони щось. Хоча це не обов'язково. Практика є різна, що не накладають заборон. Ну тому що ж ну розуміють вони, що це канонічна церква, це ніякий не розкол. Це ніякий не розкол. Чому розкол це є ми, Українська православна церква, Московського патріархату це є розкол від своєї батьківщини, від свого суспільства, від своїх людей розкол. Ось. Але те, що зробили, то зробили це. Хай буде. Можливо, це якось заспокоїть, можливо. Я не хочу, знаєте, якусь особисту площину це переводити, хоча можна було багато поговорити, але хай воно залишиться десь там. Я перегорнув цю сторінку, розумієте? Двері, як двері, це пам'ятаєте біблейську історію, то про Лота і його дружину. Або інші слова є в Євангелії, що взявшись за плуг, назад не обертайся. Так само і тут. Все те, що за спиною моєю сталося, це вже у нас в минулому стосується минулого. Я ніяк це не аналізую і ніяк це не сприймаю. Це їхні справи, хай вони з цим. Спілкування на якомусь більш такому особистому рівні з священниками підтримуєте? З колегами? Ні. Для більшості з них я став ворогом. Це однозначно. Можливо, для більшості, можливо, я тут трошки перегнув палицю, можливо, одну, але для значної частини. Для значної частини так. Повне нерозуміння, хоча глибоко, я більш ніж переконаний, глибоко в душі, вони знають, що я правильно вчинив, і вони знають, що цей момент вибору, він стане перед ними на все свій час. На все свій час. Як казав покійний блаженніший Володимир Сабодан, предстоятель Української православної церкви Московського патріархату, я чомусь, мене такі от відчуття є, переконання, що якби зараз у керма церкви був він, це було зовсім по-іншому в нашій церкві. От так він сказав такі слова, що неможливо заскочити в човен, який ще не приплив. Можливо, до них ще не приплив їхній човен, і вони. Але це питання стане до них. Але зараз вони на мене злі. Можливо, тому і злі, що вони в вашому рішенні бачать неминучість свого подібного рішення, і їм так від того некомфортно. Це теж варіант. Ну і є такі, які не дзвонять, тому що бояться вимазатися. Так це можна сприйняти, тому що будь-які контакти зі мною, ну, накладають на сам факт такого дзвінка, з таких розмов зі мною, такий відбиток лояльності до мене, і, значить, на їх самих кидають іншу, а може і вони так само думають, можливо, вони дзвонять до мене, розпитують там, що і як, шляхи які, ці всі процесуальні питання. Ага, так, вони бояться, розумієте, це як от якийсь там, знову ж таки, може не дуже зручна паралель, але якби якийсь заразний хворий інфекційно, і до нього краще от сторонитися, щоб там не підхопити нічого. От я зараз для багатьох в такому статусі для них знаходжуся. Ну і як ваша священнича подальша кар'єра, якщо коректно сказати це слово, склалася? Де ви зараз служите? Що було далі? Далі було так, що ми з отцем благочинним Андрієм Сехом, це благочинний Голубського, благочиння Ковальського, Голубського, от, з узгодженням з владикою Михайлом, ну, от, дали мені для служіння села Солотвин, це храм
покрови Пресвятої Богородиці, і туди ж приєднується слово село Майдан, бо там вони храму свого не мають. І прихід у селі Новий Мосор, храм на честь архистратига Божого Михаїла. Я служив в храмі архистратига Божого Михаїла у Вороні, і тут прийшов, і тут, бачите, архістратиг Михаїл не хоче відпускати мене. Я думаю, що це такий досить гарний знак. Ось. Там тобто вас тепер аж два приходи? Так, два приходи, три села і два приходи. А там до того не було священника в цих храмах? Були, вони це молоді громади, які теж нещодавно доєдналися до Православної Церкви України. Тобто священник з ними не перейшов і їх їздив, обслуговував теж благочинне місце. Ага, тобто ви якраз на вакантне місце, можна сказати, зайшли, зрозуміло. Так, можна сказати, і таким чином. Я розумію, що, напевно, робота священника полягає в тому, чи служіння, якщо завгодно, полягає в тому, щоб звертатися до людей і щось пояснювати. Я вас попрошу зараз звернутися не до священників, а до людей, які досі відвідують храми Московського патріархату. І, ну от, я не знаю, який з них сегмент ви виберете, чи ті, хто сумнівається, чи ті, хто в чомусь переконані, чи ті, хто кажуть, що, як ви казали, це моя церква, церква діда-прадіда, і скажіть їм щось. Я впевнений, що вони теж нас дивляться не тільки прихильники Православної Церкви України. Зверніться до них, що вважаєте за потрібне протягом от наступних 2-3 хвилин сказати, скажіть, будь ласка. До прихожан церков Московського патріархату маєте на увазі, так? Звертаючись до прихожан церков Московського патріархату, хочеться сказати наступні слова, що, так як я сказав вже по ходу програми, що головним аргументом нашого об'єднання з Православною Церквою України і головним аргументом розриву всіх і духовних, і політичних, і всіх інших зв'язків з Москвою, з Московською імперією, мають бути могили наших хлопців на наших кладовищах. На жаль, кожного дня їх кількість невплинно зростає. І ми маємо розуміти, що це той період, той час, коли суспільство має консолідуватися, об'єднатися всередині країни, щоб протистояти зовнішньому ворогу. Через те і ми маємо розуміти і усвідомити, і прийняти ту реальність, що московського тут не має бути нічого. Будь-якими канонами можна прикриватися довго, будь-якими вченнями можна прикриватися зручно і продовжувати свою деструктивну діяльність всередині нашої держави. Але, згадуючи слова святителя Філарета Дроздова, московського, між іншим, святителя, він сказав так, що не може бути гідним громадянином Царства Небесного той, хто не є гідним громадянином своєї земної батьківщини. То давайте ми будемо гідними громадянами своєї земної батьківщини. Дякуємо за ці слова. Будемо закінчувати. Дякую за розмову. Дякую, що прийшли в студію. Усім дякую, що дивилися. Дякую за запрошення. До наступних зустрічей через тиждень.